Суми – рік незламності. Акція під такою назвою відбулась у Сумах. Участь в ній взяли близько 50 людей. Тетяна Мирська каже, у роковини повномасштабного вторгнення сумчани мають об'єднуватися і кожен на своєму місці наближати перемогу. Разом з учасниками заходу вона написала своє бажання на символічному сердечку. Здається, що це все гра. Сердечки, квіточки, але це все те, що нам додає емоції, додає хороших емоцій. Тому що те, що ми можемо зробити від себе, ну, я як жінка, мирна жінка, я не можу воювати. Що я можу? Я можу посилати якимось чином своє кохання. Єдине буде побажання – це з серця, з вірою в перемогу і величезна дяка Збройним силам України за те, що ми можемо зараз зібратись вільно в нашому рідному місті, не боячись нічого і не дивлячись ні на що. ЗСУ переможе, тому що зараз вся Україна бажає тільки одного – це перемоги. Перемога, вона буде обов'язково, ми це чекаємо, щоб ці хлопці, які зараз знаходяться там, повернулись додому. Учасники акції прикрасили серце на знакові «Я люблю Суми» жовто-блакитними стрічками, побажаннями перемоги та символами незламності України. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.